На столі видачі викладені щойно спечені піци, поряд на столах вода, шоколад, цукерки. Все приміщення в жовто-блакитних кульках. Маргарита, здесь 29 штук. Есть маршмеллоу и нутелла. И еще будут банан и ореховая паста. Все очень вкусно, все для детей. В сусідньому залі під ялинкою на дітлахів вже очікують подарунки. Поряд – Санта-Клаус. Сфотографувавшись, в нього на колінах можна вибрати собі будь-який подарунок з-під ялинки. Організував свято канадець Стіві. Чоловік перебуває в Україні з гуманітарною місією понад 8 місяців. Напевне, ви пам'ятаєте, ми займаємось безкоштовним барбекю по п'ятницях. Але додатково ми вирішили трішки допомогти дітям, щоб діти посміхались. Це і для миколаївців, і для херсонців. Катерина прийшла на свято з 5-річною донькою Златою. Ділиться враженнями. Отримали подарунок. Прекрасно провели время. Наша нелегка сейчас для всіх. Дуже прекрасний праздник для наших дітей. Сьогодні таких вечірок буде 3, кожна по 2 години. Меседж цього заходу – те, що, незважаючи ні на що, діти заслуговують бути щасливими. Підготовка тривала ще з серпня місяця, да, тому що ми розуміли, що, на жаль, військові, да, намагаються зробити все, що вони можуть, да, і держава намагається зробити, що може, але війна не закінчиться, ми це розуміли. Тому вже влітку почали планувати, да, складати план, що ми можемо зробити, аби цей день пройшов. На першу вечірку прийшло близько 70 дітей та дорослих. Організатори говорять, що гроші на захід давали українські і закордонні донори. 17 грудня подібна піца паті відбудеться в Херсоні. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.